Вчора на одній із вулиць Мукачева невідомі нанесли тілесні ушкодження чоловікові у військовій формі. Відео інциденту зафільмували випадкові перехожі. Співробітники Мукачівського районного управління поліції оперативно встановили осіб, зафіксованих на відео. Зараз тривають всі необхідні слідчі дії для того, щоб встановити, що стало причиною такого конфлікту і всі детальні обставини цієї справи. Зараз вже відомо, що суперечка трапилася на побутовому рівні і не була пов'язана зі службовою діяльністю військовослужбовця.